П'ята сесія проходить досить плідно, тобто всі робочі комісії, комісії, які проходили наші, проходили дуже конструктивно. Окремі комісії проходили з 10-ї ранку і закінчувалися в 21:30. Відповідно, було дуже детально розглянуто всі питання, які виносились. Дуже велика активність, хороша, позитивна, правильна активність депутатів обласної ради, які надали багато звернень, багато пропозицій, конструктивних пропозицій щодо бюджету, щодо розгляду інших питань, доповнення і пропозицій по розпорядженнях, які має прийняти рішення сесії.